Зранку мені зателефонувала прибиральниця, яка ходить прибирати, і каже, у нас на газовій трубі ось на цьому місці вінок. Разу позвонила, я прийшов і викликав поліцію. Поховальний вінок з написом «Олегу від друзів» Олег Хорос вважає нічим іншим, як погрозою. Розповідає, вже не вперше стикається з різного роду залякуваннями. Пошкоджене авто, вибите вікно. На його думку, пов'язано це з його громадською діяльністю. Це не перший раз. У мене вже були биті окна, була бита машина, були перерізані тормозні шланги на машині, була кров'ю машина облита. Ну, тобто це не перший раз. І місяць тому також в мого друга згоріла машина, навіть який допомагає, який активно бере участь у моїй громадській діяльності. На телеканалі М-студіо вийшов репортаж, в якому він розповідав про власні розслідування стосовно ймовірно налагодженої протиправної схеми з питань купівлі-продажу землі в Баранинській ОТГ. Нагадаємо, до редакції М-студіо звернулися місцеві жительки зі скаргами на те, що на передані їм у спадок земельні ділянки без їх відома отримали кадастрові номери зовсім чужі люди. Дуже довгий період, і не одна людина пише заяви, щоб отримати свою ділянку, і її роками її не видають. А тут почали відбирати людські ділянки, тобто люди мають рішення сесії, а на їхні рішення видають ще одні рішення, і таким шляхом відбирають від людей земельні ділянки. Попри такі неприємні сюрпризи, каже пан Олег, від громадської діяльності відмовлятись не збирається. Чекає, що правоохоронні органи візьмуть ситуацію під свій контроль та знайдуть тих, хто займається залякуванням.